Свято Петра і Павла і завершення річного Петрового посту, що самого ранку відмічали у всіх церквах, не менш урочисто зустріли й жителі села Білки. В 6 вечора для всіх бажаючих відкрився святковий захід, наповнений розвагами і сценічними виставами, як для малих, так і для дорослих. Навколо Білківського будинку культури рясно розкинулись намети з смачною їжею та приємними дрібничками, підтримуючи тим самим дух цього свята. Перше враження складається вже надзвичайно, тому що бракує таких відпочивальних місць у нас, як в даний момент. Ну, можемо поділитися вже позитивними враженнями. Все красиво, все подобається. Всі колективи виступають. Люди веселі, супер шашлики. Не забув про білківчан і їх сільський голова разом з запрошеним гостем сьогоднішнього святкування Валерієм Лунченком. Шановні односельчани та наші гості, від щирого серця вітаю вас 781-ю річницею села Білок та святом Петра і Павла. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, Божої благодаті, мирного неба і всього-всього, що можна побажати людям. Добрий вечір, дорогі мої земляки. Я щиро вдячний за те, що сьогодні разом з вами. Мені дуже приємно і дуже знаково. Для мене велика честь сьогодні разом бути тут серед вас, мати можливість вас сьогодні привітати з таким прекрасним святом. Я щиро дякую всім вам за те, що ми сьогодні зібралися. Бажаю вам миру, добра, любові та здоров'я. Ви прекрасні люди. І я вважаю себе частиною вашої великої родини. Святом вас і всього вам самого кращого. Після виступу запрошеного гостя попрощався зі всіма і сьогоднішній ведучий, відомий артист Іван Пилипець. І на сцену вийшла довгоочікувана Альоша. Гуляти продовжували і після опівночі. Я виступав в ролі ведучого і співав своїх пісень українських, закарпатських. Адже в Білках тут дуже особлива атмосфера, тут дуже люди як вміють працювати, так і відпочивати. Тому щиро дякую за запрошення сільській раді, сільському голові, що я сьогодні виступав для мешканців села. І це дуже приємним, що артисти виступають, а люди радуються, я знаю, що все буде добре.